З молитви біля пам'ятного знака жертвам Голокосту розпочали вшанування жертв розстрілів у Бабиному Яру. Молитву спершу на івриті, а потім українською мовою зачитує член єврейської громади Тернополя Сергій Вакштейн. Володарю милосердне, що живе високо, дай знайти спокій, приготований під крилами шехіни, на щаблях святих і чистих, що проманиться сяйвом небосхил. Душам 6 мільйонів євреїв, жертв катастрофи в Європі, які руками німецьких вбивців було вбито. Вшанувати жертв у 83-ті роковини розстрілів у Бабиному Яру прийшла тернополянка Світлана Любий. Розповідає, її чоловік помер 13 років тому. Він зазнав нацистських переслідувань. Він помер 11-го року, 12-го року, в січні місяці з Німеччини. Він мав свій номер Claims Conference і мама мала, то так, як колись в концлагері мали номер. Нам прийшло підтвердження з Німеччини, що він знаходився в гетто, і він мав би отримати ту німецьку допомогу. Я їм відписала, що я дякую, що вони пам'ятають, але його вже нема. Приходимо, як? Я вже так поважаю, тому що, знаєте, всі народи, і ви знаєте, що свята земля, всі звідти, і ми всі приходимо звідти. І Бог казав, що нічого не треба, тільки треба любові. А бачите, що того нема. Після покладання квітів до пам'ятного знака член єврейської громади Тернополя Володимир Глязер ставить туди каміння. Це в пам'ять про родичів, тих, хто захоронений. Кладуть камінці. Я цю традицію знаю, але дуже так треба буде розібратися, щоб міг сказати іншим, що це таке. Також під час вшанування запалили 6 лампадок. Сергій Вакштейн розповів, що вони символізують. 6 запалених свічок символізують 6 мільйонів євреїв, які загинули під час Другої світової війни. Такі місця, як Бабин Яр, є в кожному місці, як це місце, де в 43-му році були страчені євреї. Це було остаточне, як казали німці, остаточне знищення єврейського населення на даній території. Таких місць по області дуже багато. Порядка 170 тисяч євреїв було страчено мешканців Тернопільської області. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.